20 тисяч хасидів з понад десятка країн з'їхалися до Умані, що на Черкащині, на святкування нового 5774 року за юдейським календарем. З огляду на такий наплив туристів, міліція посилила заходи безпеки. За порядком у громадських місцях стежать майже 500 правоохоронців. А хрест із розп'яттям у районі паломництва стереже цілодобова варта з двох міліціонерів та відеокамера. На сьогоднішній день всі питання конфліктні урегульовані. Зрозуміло, що основна частина – це 8856 паломників з держави Ізраїль. Інші країни Америки, Канади та стран Європи. Для жителів міста з населенням менш ніж 90 тисяч осіб паломництво хасидів – нагода непогано заробити. Оточений трьома кордонами міліції район міста перетворився на зону торгівлі. Поки одні паломники відпочивають перед святом, інші смажать, варять, продають. Якщо місцевих підприємців загнали на своєрідне відгороджене торгове гетто, то хасиди роблять бізнес, де забажають. Серед ходових товарів – святкові накидки та шапки, з їжі – різноманітне печення. Каву і чай роздають безкоштовно через гігантський апарат. Проте така ситуація турбує лікарів. На жаль, як ми бачимо, проблемним у нас залишається те, що функціонує надзвичайно багато пунктів стихійної торгівлі, в тому числі, які готуються і харчові продукти, і іноземними громадянами, про яких ми не знаємо, про стан їхнього здоров'я, не знаємо, звичайно, якість і безпека харчових продуктів, які там на сьогодні реалізуються. На паломниках намагаються заробити хто як може. Одні допомагають підвести багаж за кілька доларів, інші здають приїжджим помешкання в оренду. Ще інші варять їсти для численних гостей. У нас працює там около 400 чоловік, навіть може більше трохи. Обіцяли платити 12 гривень за час. Сказали, що постійно треба не пропускати, постійно ходити на роботу, бо якщо один день пропустимо, то зарплату не дадуть. Обіцяли в цей понеділок розчитатися, зарплату дати, але не дали. Сказали, що на той понеділок, вже коли буде хасіди роз'їжджатися. Договір ніякий не підписували насчет роботи. Юдейський Новий рік, або, як його називають, Рош Гашана, хасиди святкуватимуть у ніч з 4 на 5 вересня. На свято чекають щонайменше 24 тисячі паломників.